Наїзд на міську дитячу поліклініку Тернополя, що на вулиці Гоголя, стався сьогодні вночі між 3 та 4 годинами. Водій легківки, протрощивши металеву огорожу, врізався у бічну стіну поліклініки. На стіні подряпини, віконне скло будівлі розбите, а на тротуарі залишки від автівки та плями від крові. Сліди нічної аварії викликають жах у перехожих. Водій автомобіля Mitsubishi Lancer, рухаючись даною вулицею в напрямку ЖД вокзалу, виїхав на пішохідний перехід, де здійснив наїзд на пішохода. 52-річний чоловік саме йшов із залізничного вокзалу до Тернополя серед ночі, приїхав з Києва. Тут живе його донька. Зараз потерпілий знаходиться у реанімації лікарні швидкої допомоги Тернополя. Його прооперували, розповідає донька, адже обидві ноги поламані. Про швидкість легківки правоохоронці поки не говорять, але очевидно, для того, щоб знести такий паркан, вона мала бути немалою. Тепер міліціонери встановлюють не лише причини і обставини трагедії, а й шукають самого водія. Він, розповідають очевидці, не постраждав, а після аварії з місця пригоди втік. Повідомив сторож дитячої лікарні, який на цей момент знаходився в приміщенні лікарні. Коли наші працівники прибули на місце події, на транспортному засобі номерних знаків не було. Довести справу до кінця обіцяють і рідні потерпілого. Свідків аварії просять відгукнутися.